Вони захищали Луганський та Донецький аеропорти. На власні очі бачили початок війни на Сході. 29 українських захисників отримали нагороди за мужність і воїнську доблесть, проявлену в боях за територіальну цілісність України. Про сильних духом далі. Нагородним знаком за військову доблесть нагороджується Кольберт Сергій Тодорович. Сергій Кольберт – один із тих, чиє життя війна змінила назавжди. Чоловік двічі був у зоні АТО, там також служив його старший брат. Сергія призвали 8 квітня, тоді, коли повномасштабну війну на Сході ще ніхто не міг подумати. 12 квітня день народження було, вже в частині святкував свої 30 років. А вже за декілька місяців, 17 червня, військові разом із побратимами брали участь у бої біля селища Металіста, що поблизу Луганська. Зранку десь в 4-й годині почалися обстріли якісь. Стрілянина. Ми на високій горі, висока гора. Ми на блокпосту базувалися. Якийсь там гольф-клуб, недалеко був. Ну, у нас була інформація, що можу туди сепаратисти, з техніку. Тоді загинуло 15 українських військовослужбовців. Багато наших було поранено. Це якраз тоді, що і Савченко тоді в полон попала. Той, в той день її навіть видів, як вона на броню сіла на танк на високій горі. І поїхала туди. Ще словами такими, зараз ми їм все покажемо. Багато не показали. Буквально 2 роки тому ніхто не думав про те, що в цій залі хлопці, 20, 30, 40-річні хлопці будуть отримувати бойові нагороди за захист держави. Богдана Рибака мобілізували у першій хвилі. Разом із побратимами 3 місяці він боронив Луганський аеропорт. Сержант 80-ї окремої аеромобільної бригади згадує перші нелегкі дні війни. Забезпечення було слабким, а ворог – зухвалим. Ніхто з нас не думав, що дійде до такого, чесно сказати, бо... Ну, там ясно думали максимум, що там на блокпостах, може, якісь заграждені буде, ну, що такої масштабної війни. Я думаю, що ніхто не думав, навіть у верхах. Чоловік розповідає, до війни був готовий, адже до цього служив у морській піхоті в Криму і проходив сумісні навчання з американцями. Але ворожа міна знайшла і його. Я перебував там 3 місяці під Луганським аеропортом, потім підірвався на БТРі в течені 15 минут на 2 мінах. Військовий впевнений, нова хвиля мобілізації має охопити більш досвідчених і вмотивованих чоловіків. Люди приходять не обстріляні, які треба зробити просто... Нормальне фінансове забезпечення людям, які могли зробити нормальний відбір при підготовці бойові. Богдан Рибак каже, тут удома, де не чути пострілів, не всі розуміють, що відбувається на Сході. А наших захисників... Одні, може, підтримують, а одні просто, можна сказати, не вважають ні за що. Буває сталкування, буває такі случаї, що навіть неприємно. Я стараюся навіть посвідченості не хвастатися, я мало що показую. Ми патріоти своєї держави, і ми повинні далі так само її обороняти і захищати. Звісно, у нас дуже багато поранених, звісно, їх треба підтримувати. Так само всім і загиблих. І до кінця ми будемо боротися з цим, і влада нам повинна піти на зустріч. А обласний військовий комісар наголосив, наразі першочерговим завданням Збройних сил є захист територіальної цілісності України. Я вам бажаю в першу чергу здоров'я, витримки і після звільнення бути так же сплоченими, як ви були під час виконання бойових завдань на сході нашої держави. Загалом нашим захисникам вручили 29 нагород: 3 ордени Богдана Хмельницького 3-го ступеня, 4 ордени за мужність 3-го ступеня, 21 медаль захисника вітчизни і пам'ятний знак Міноборони за воїнську доблесть. Павло Минахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.